Те, що сьогодні, ну, цього тижня президент оголосив, що він вносить проект закону, ми не можемо взагалі знайти його авторів. Звідки, хто його готував, невідомо. Проєкт вже бачили сам? Сам проєкт побачив вчора в 11 годині вечора на сайті главкому, здається. Сфотографована порівняльна таблиця, там частково щось можна зрозуміти, частково я там взагалі побачив суперечності в різних частинах статей цього закону, ну і так далі. Тобто, якщо, не дай Боже, він в такій редакції дійсно буде внесений, це буде, ну, просто фатально для авторитету президента. Тому що ясно, що я думаю, що ніякий конституціоналіст не виступить в підтримку цього. Я розумію, що дуже коротко, важко це пояснити. Це конституційна реформа, дуже серйозна річ, тим не менше. На вашу думку, конституційна реформа, які основні суперечності повинна розв'язати покроково? Насамперед, конституційна реформа повинна створити умови для проведення децентралізації в нашій країні і зміцнення місцевого самоврядування. Це найгостріша проблема. Для цього треба змінити функції повноваження місцевих державних адміністрацій, визначені Конституцією. Треба, на мій погляд, змінити спосіб призначення голів обласних і районних державних адміністрацій, передати це повноваження від президента до Кабінету міністрів. По-друге, треба дати можливість об'єднуватися не тільки селам з селами, але й селам з містами, для того, щоб ми могли створити ефективні громади як територіальну основу для місцевого самоврядування. Друга група проблем – це функціонування змішаної форми правління. Редакція 2004 року, яка сьогодні діє в Україні, власне, показала в 2008-2009 роках свої вади і в значній мірі стала причиною тих конфліктів, які відбувалися тоді між президентом і прем'єр-міністром чи Кабінетом міністрів в цілому. Власне, ці речі треба виправити. Президент повинен мати не тільки визначену відповідальність, але й механізми реалізації цієї відповідальності. Уряд повинен формуватися прем'єр-міністром, а не значить, так, що прем'єр-міністр виступає якоюсь там, ну, лише маріонеткою, виконавцем чужої волі. Якась коаліція фракцій формує уряд, а потім прем'єр-міністр за це має відповідати. Я помітив, що взагалі пропонуєте зняти поняття коаліції. Звичайно. Ні в одній Конституції Європи не закріплюється обов'язок парламенту отак апріорі формувати коаліцію. Коаліція чи більшість парламентська – це та частина парламенту, яка проголосувала за довіру уряду, яка проголосувала вотум довіри уряду. Але уряд повинен формуватися бажано. Ну, кандидатура прем'єр-міністра, як правило, визначається за участю президента і голів парламентських фракцій. І тут президент найефективніше може виступати якраз таким медіатором діалогу. Він не може тиснути надмірно, тому що парламент не проголосує, якщо він не врахує ситуацію в парламенті, але він може бути якраз посередником в діалозі між фракціями і сформувати ефективну коаліцію майбутню. Після того, коли визначена кандидатура прем'єра, саме прем'єр повинен формувати уряд. Звичайно, він знову ж таки повинен радитися з фракціями парламенту, бо йому треба потім отримати підтримку в парламенті цих кандидатур. Але не може бути так, як пишуть, що фракції дають пропозиції прем'єр-міністру. А значить, без пропозиції прем'єр-міністр не має права тоді за меж парламенту нікого взагалі в уряд призначити. На мій погляд, в інтересах суспільства, в інтересах проведення реформ, зміни в Конституцію треба було б внести якнайшвидше. Звичайно, якщо ця Верховна Рада не буде спроможна це зробити, тоді прийдеться покладати це на нову Верховну Раду. Іншого виходу немає. Тільки Верховна Рада може сьогодні внести зміни в Конституцію. Але ми з свого боку, як громадські експерти, як науковці, власне, хочемо зробити все, що в наших силах, щоб запропонувати політикам максимально напрацьовані варіанти вирішення цих проблем, щоб їм було легше приймати рішення. Ну, ваші прогнози, ви там були реально? Ну,
важко казати прогнози. Деякі депутати Верховної Ради кажуть, що нереально. От я власне пробував говорити з ними, з багатьма з них, щоб вони не спішили зараз із розпуском Верховної Ради, а в першу чергу зосередилися на домовленості щодо конституційної реформи. А вибори дострокові парламентські можна провести чи в кінці року, чи навіть на початку наступного року. Це було б набагато краще для загальної справи.